У школах, університетах, бібліотеках чи держустановах вже 19-й рік поспіль напередодні Дня української писемності та мови українці, навіть за межами нашої держави, пишуть всеукраїнський радіодиктант Національної єдності. У Тернополі охоті перевірити свої знання зібралися в обласній бібліотеці імені Затонського. Писали диктант і учасники спілки української молоді. Наше гасло є «Бог і Україна». Відтак, наш святковий привіт «Честь України готов боронити». І боронити Україну – це не означає боронити її лише на сході, лише військовими діями, а кожен день малими кроками, в тому числі чистотою своєї мови. Знати українську мову – це правдивий обов'язок кожного українця, кожного свідомого громадянина, кожного свідомої молодої людини. Школярка Юля такий диктант пише не вперше. Каже, дуже любить вивчати українську мову, тому такий флешмоб – хороша можливість перевірити свої знання. Я минулого року писалася в школі і написала на 11 балів. І прийшла на цей диктант по українській мові. У Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка диктант сьогодні писали близько 100 учнів. Це для них не є чимось новим, впевнені вчителі. Наші учні готові, тому що ми з ними неодноразово пишемо диктанти. Найперше, людина освічена, вона повинна бути грамотною. Оскільки ми українці і державною мовою у нас є українська, то грамотність – це є окраса людини. Я думаю, що такі перевірки, диктанти необхідні, адже вони дають нам змогу перевірити свої знання з нашої рідної мови, без якої наше існування як нації взагалі неможливе. Диктант цьогоріч можна було перевірити вже через 15 хвилин після написання. Впродовж цього часу автори могли надіслати свій текст, фото, скан або скріншот із вказаною зворотною адресою на електронну скриньку українського радіо. Безпомилкові роботи отримують заохочувальні призи.